Дуракан! Привет! Привет! Рома, йди в сторону. Один. Червоні не можуть. Добре, отлично, молодець, здорово. Відкривайся, Ігри були дуже гарні, чесно. Я думаю, що тренерський склад визначить кращих із кращих, які будуть приймати участь у чемпіонаті області, у нас на чемпіонаті ЮФЛ. І перше місце Кубку Василя Раца 2015. Вибрала збірна команда Виноградова 1 і Кубо перехідний. Капітан команди, підійди. Не запуталися.